На Виноградівщині активно триває вакцинація проти ковіду. Пункти для щеплення працюють щоденно. Вже тривалий час в районному будинку культури функціонує центр вакцинації, користується популярністю, люди охоче вакцинуються. Темпи загалом та динаміка вакцинації нас радують. Єдине, що зараз у зв'язку зі святами відмічаємо незначне зменшення звернень до нас. У цей період більшу частину бажаючих отримати вакцину становлять заробітчани, які повертаються додому на свята. Звертаються до нас люди середнього віку. Однозначно, що зараз є багато заробітчан, які повернулися з-за кордону, не змогли отримати щеплення там і зараз період свят бажають вакцинуватися у нас. Люди старшого віку також звертаються. Звернень у нас є дуже багато. Хоч вакцинуються люди, навіть які мають супутні захворювання. Завжди націлюємо сімейних лікарів, щоб вони рекомендували своїм пацієнтам вакцинуватися. Особливо тим, хто мають супутні патології, важкі захворювання, бо вони є в групах ризику і в першу чергу необхідно вакцинуватися. Лікар зазначає, що на такий крок люди йдуть свідомо, та питань у них все ж вистачає. У пунктах щеплення наразі у вільному доступі є кілька різновидів вакцин. Це і CoronaVac, і Pfizer, і AstraZeneca. Перед тим, як вакцинуватися, не є обов'язковим огляд сімейного лікаря. Людина може звертатися до нас безпосередньо. Ми перед щепленням обов'язково дізнаємося про людину все, заповнюємо інформовану згоду, виясняємо всі моменти анамнезу, алергічні, чи не було алергії у людини, так, які захворювання мають, що приймають постійно. І вже націлюємо безпосередньо, на яке щеплення варто було би їм піти. Сертифікат про вакцинацію можна отримати у свого сімейного лікаря в той же день або на наступний день після щеплення, кому вже як зручніше буде. Лікарі наголошують, відповідально ставитися до найголовнішого у нашому житті. Свого здоров'я повинен кожен.